Наш наступний проект, мені, я дуже сподіваюся, що на цьому тижні він буде також завершений. Це створення окремого ремонтного підрозділу при управлінні прикордонного західного регіону прикордонників, де люди будуть мати можливість надавати послуги щодо ремонту, виводу з якихось помилок сучасну техніку, яку зараз на сході, це автомобілі Volkswagen, Amarok, та Кугуари, які на базі Toyota 200. Я хочу подякувати якраз і Volkswagen Автоцентр, представництву Toyota в місті Чернівці, і ті, і інші погодились і провели, виділили свій час і дозволили, і допомогли нашим хлопцям, які планують їхати туди на схід з цими ремонтними роботами. Провели консультації, показали, як працювати, які можуть бути переваги, чи які можуть бути основні, скажімо так, кричущі моменти, на що треба звернути увагу. Крім цього, допомогли нам замовити спеціальне обладнання, як програмне, так і ці провода, які підключаються до комп'ютерів, як Volkswagen, так і Toyota. Буквально сьогодні ми маємо поїхати, то все прийшло вже по новій пошті, це все буде закуплено. Нам залишиться тільки нетбук або ноутбук, Pentium, нам сказали, так що якщо є бажаючі ще день-два, у вас є можливість, ми будемо з радістю. Це єдине, на що у нас ще не вистачає коштів. І, ну, в крайньому випадку ми знайдемо їх, як завжди. Але якщо є бажаючі, ми з радістю приймемо цей нетбук чи ноутбук Pentium. І до кінця тижня хлопці пройдуть ще додатково вже на цьому закупленому програмному обладнанні і ці провода, які спеціальні для підключки до програмного забезпечення, до комп'ютера автомобіля, пройдуть ще раз навчання практичні, і ми також переконані, що десятки автомобілів, які, можливо, там можуть бути поломані, чи вже зараз не в боєготовності, ближчим часом будуть відремонтовані. Це ще один наш такий, я вважаю, амбітний проект, який дасть користь і можливість самим військовим виконувати всі ремонтні роботи безпосередньо там на передовій.